Друзі, доброго дня. Житомирська траса, мегамаркет, карколомна автотроща, славетний, невпевнений, нестримний нащадок влупився в автівку попереду. Будь ласка, увага, середній ряд. Бах! Шарах, навіть бампер ледве відпав. От такої. Ще раз дивимося, момент карколому. Бах, трах, жах. Шановні друзі, я прекрасно розумію, що незалежні українські водії, нестримні нащадки, невпинні, не залежать вже від дистанції, але у радянські часи, наприклад, був такий термін, як дистанція, тобто безпечна відстань між автомобілями, де можна зупинитися і не вдаватися до екстреного гальмування. Будь ласка, згадайте про дистанцію, намагайтеся її притримувати, не нюхайте попи ідучих попереду вас водіїв. Дякую. І нагадаю, сьогодні право на владу 21.45 включайте.